Львівські художники запрошують на виставку сучасних ікон. Мистецький проект «Вихід» репрезентують сьогодні о 19-й годині у галереї «Бункер Мус», що в Тернополі. Представлено роботи 11 художників. Виставка сучасного сакрального мистецтва – своєрідний підсумок роботи львівських майстрів за останніх 5 років. Її представили у Львові до різдвяних свят і не сподівалися, що вона настільки зацікавить людей, що помандрує Україною. Зараз виставка буде представляти 11 художників, близько 20 творів на тему власне виходу в християнському мистецтві, так починаючи від Старого Завіту, і, наприклад, такої теми, як вигнання Адама і Єви з раю. Це був певний вихід, який мав по суті негативне значення для людини. І завершуючи, наприклад, тим же ж воскресінням Ісуса Христа, який є виходом з темряви до життя вічного, який є в значенні позитивному нами сприймається. Тобто намагання такої рефлексії живописної на тему власне. Виходу, активності людини, дії і її певного такого діалогу з Богом. Вона мала дуже гарні відгуки у Львові, а тепер ми запрошуємо Тернопіль, бо я думаю, що в Тернополі теж людям мало би бути цікаво ознайомитися не з такими традиційними іконами, класичними, які ми бачимо у церквах, а побачити, що зображення Бога, зображення святих, воно може собі мати також і творчий елемент, так? І пороздумувати разом з нами на тему відношення між людиною і Богом. На виставці робота Остапа Лозинського. Він досліджує іконопис і пише ікони. Спеціально до виставки створив композицію «Благовіщення». Це графіка на склі. В сучасному іконописі, мабуть, є більше якогось такого персоніфікованого пошуку. Хоча ми всі і відштовхуємося від класичного українського іконопису, але ми пробуємо внести якісь свої нові прочитання теми, якісь свої нові композиційні ходи, рішення. Власне, я думаю, відрізняється тим, що це є більш такою персоніфікованою роботою. Сучасний український іконопис багатий, кажуть художники. Кожен майстер шукає цікаві форми. Незвичний твір для проекту створив і Роман Зілінко. На одній плиті в посилету вирізане гріхопадіння, тобто Адам і Єва, а з другого боку це є розп'яття. Це навіть оскільки якби розп'яття і відкуплення Христа, це якби реакція на то гріхопадіння наших прародичів. І якраз якби це навмисно під цю виставку ця робота робилася до теми ось виходу. Так, і тобто цей от вихід з раю, так який призвів. Це гріхопадіння і теж оцей вихід до аду Христа, який розп'ятий був, це теж є тим моментом, який якби ту роботу пов'язує з виставкою. У Тернополі виставка буде до 25 лютого, після чого роботи львівських майстрів репрезентують в інших містах України.